Вітаю наших глядачів у проєкті «Час блогера» на телеканалі «Д1». Сьогодні ми розмовляємо про творчість, натхнення та власний блог. На зв'язку з нами зараз Бодя Травінський, музикант, автор та виконавець. Має 187 тисяч підписників в Інстаграмі. Бодя, я вас вітаю. Бодя, ви мене чуєте гарно? Да, от зараз вже чую, трошки перебилося. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Скажіть, будь ласка, як довго ви взагалі займаєтесь музикою? Музикою займаюся взагалі з 7 років. От як мене віддали там музичну школу, потім було музичне училище. В общем, все по музичному шляху йду. Але почав писати пісні десь о 13, десь 14 років. Яка була ваша перша пісня? Перша пісня була про тата, в честь його дня народження. І це були, звісно, такі собі вірші, покладені на музику. Звісно, це все було написано мною, але найголовніше, що це був початок такий, порив. Тому що саме тато якби мене і привів до музики. Тобто ваш тато також займається музикою? Так, він займається музикою, але він все життя там більш ресторанний музикант був. І якби мене трошки підвів до цього шляху, от, щоб я зміг спробувати заробляти сам там, да, в молодому віці. Але потім я для себе вирішив, що ресторани трошки не мій бізнес, я хочу на сцену, на велику сцену. А як і саме коли ви зрозуміли вперше, що хочете йти виключно у цьому напрямку? В музичному, на велику сцену? Так. Це було приблизно 16-17 років мені. 17-18 десь. Чи була якась, можливо, певна подія, яка підштовхнула вас до таких думок? Тато бачив, що ресторанний бізнес, він не завжди, він не можна сказати, що стабільний. От, сьогодні ти маєш роботу, завтра ти можеш не мати цю роботу. Тому він якби казав, що ти подумай добре, можливо, що є ще якась професія, яку ти захочеш освоїти. Розкажіть, будь ласка, які емоції викликала у вас ваша перша пісня, яку ви присвятили батьку? Це були сльози, в першу чергу, у батьків. І, звісно, теж мене це розчулило, тому що для мене було важливо так, подати, тому що, ну, подати перше, так сказати, створіння, першу творчість таку свою. І для мене це було так дуже трепетно. От, тому перші емоції, звісно, такі. Ну, я дуже радий, що мене дуже підтримали батьки в цей час. Тобто якраз я зрозумів по емоції, по сльозам, по посмішкам, що вони горді за мене. І скажіть, будь ласка, як взагалі батьки вас підтримують і зараз? Зараз дуже гарно. Напевно, вже 2 роки. От. 2 роки. Ну, мама, там бабуся, бабусі. А вони завжди підтримували, завжди казали, що да, все вийде, все буде хорошо. Тому що батьки, ну, окрім тата, всі інші не зв'язані там, не пов'язані з музикою, тому вони, ну, як до свого сина, до внука, звісно, максимально підталкували мене до цього, що все вдасться. Тато ж певний час було таке, що там треба писати якісь вірші більш кращі, більш філософські, ось, і тому певний час так не було такого порозуміння творчого в нас з татом, але зараз все чудово. У вас також 187 тисяч підписників в Інстаграмі, як я сказала нашим глядачам на початку. Коли ви побачили таку цифру, по-перше, що відчули? І чи взагалі відчули на собі, можливо, якусь додаткову відповідальність за контент, який ви просуваєте? Так, звісно. Ну, відповідальність за контент несу. Це відчувається, тому що більшість глядачів, більшість підписників – це саме молодь.
Тому розумію, що від мене залежить теж, який посил я несу, яке життя я транслюю через там сторіс. Мені дуже важлива підтримка кожного підписника, хто пише в Дірект там з приводу пісні або відмічає мене. Це дуже важливо, звісно. Так. І також, чи були, можливо, у вас хейтери, або люди, які не розуміли, або казали, можливо, що ну от музика – це ж не професія. Знаєте, от співак – це не професія, потрібно йти там працювати або програмістом, бо це престижно, або ще кудись. Чи от зіштовхувались ви з такими людьми? Чесно кажучи, не буду придумувати, напевно, історії. В принципі, завжди відчував підтримку. Такого хейту прям, напевно, не було. Можливо, щось не згадаю. Якщо якраз хейтери подивляться це відео, то хай напишуть мені, а як же той случай, випадок, що ти не пам'ятаєш, то тоді зрозуміло, начебто не було. Тобто ви можете сказати, що вас оточують дійсно гідні люди? Абсолютно, думаю. Абсолютно. Я думаю, що це насправді залежить від людини самої, яка в неї атмосфера, такі люди, яких людей вона підпускає до себе, залежить від її атмосфери всередині. А що вас надихає? Надихає. Надихає мене природа. Природа абсолютно. Пам'ятаю, мав такий випадок, коли зрозумів, що таке взагалі муза чи просто натхнення, тому що був по горах і якраз от зрозумів, що от зараз добре, без телефонів, без соцмережей, просто дивлячись у гори, дивлячись удаль, зрозумів, що от є якась такий вайб свій, така атмосфера, яка от якось пронизлива через все тіло. Також надихають близькі люди. Близькі люди, які поруч, які підтримують, які кажуть, що ти все правильно робиш. І, звісно, надихають, пов'язане з попереднім питанням, це підписники. Тобто я розумію, що є от кількість людей, яким треба мене почути, які хочуть мене почути. Так, вони там чекають нову пісню якусь. І для мене це дуже важливо. Коли там виставляю якийсь анонс пісні, і вони пишуть там клас, чекаємо. Так, тобто я розумію, що все треба добивати і робити, виставляти пісні. Для людей, які вас не знають, от ви зараз почали казати про те, що вас заспокоює і надихає природа. Чи можете ви сказати, що ви спокійна людина? І як саме можете охарактеризувати самого себе? Богдан Травінський, романтик, трошки блогер. В першу чергу романтик, напевно. В першу чергу спокійна людина, яка любить спокійна людина, але не люблю йти за течією прям. Тобто по гороскопу рак, тому це трошечки так, напевно, віддається в мене по життю. Тобто я чітко розумію, де течія, і собі аналізую, дуже часто аналізую себе, чи готовий я йти за цією течією, чи можливо щось змінити. Там вийти з зони комфорту якоїсь. Тобто я дуже часто з собою розмовляю на ці теми і аналізую. Ну, от ви зараз сказали про те, що вас надихає, те, що вам подобається. Що вам не подобається? Можливо, є якийсь табу або у професії, або характеристика іншої людини, яка вам не подобається, з якою ви 100% не будете підтримувати спілкування. Або, можливо, можете назвати свої особисті мінуси. Почнемо з того, що я вважаю, що кожна людина не ідеальна, і також я не ідеальний. Є певні мінуси, і стараюсь близьких людей підпускати на цю територію, щоб зрозуміти, які ці мінуси. Якщо мені там можуть зробити не зауваження навіть, а підсказати, що можливо ось так буде краще. Я аналізую цей момент, що можливо десь дійсно я не правий там в цьому, або там от є якийсь мінус, і я прислухаю до цього. Як ви казали, там до хейтерів особливо
не можна прислухатися, що тому що ну, типу, вони завжди були і будуть, і це добре, тому що це емоція людей. Це також потрібно завжди. З приводу мінусів, яких певно, що не знаю, не можу так сказати, так як і про плюси свої не хочу казати, тому що це так досить самовпевнено. Думаю, що близькі люди можуть краще це зробити. З якою людиною ви б не почали спілкування? Та немає такої людини. В принципі, треба дізнатися людину. Я думаю, що треба розуміти, що у кожної людини свій внутрішній світ. І для початку треба збагнути, що в голові, що в серці цієї людини. Можливо, вона досить гарна людина, інші можуть сказати, що вона, в неї дуже поганий характер. Дуже важка людина. Чому вона важка? Тобто, можливо, з цього треба почати розібратися. Опять же, ми всі не ідеальні. Клас. Насправді, я прям вражена, тому що у мене 100% точно таке ж бачення, як і у вас. Я завжди задаю запитання, чому людина саме така. Не просто там, знаєте, розставляємо клеймо якесь на людину і кажемо, що ой, ні, все, до побачення, а дійсно задаємося запитанням, що або просто починаємо думати над чим, що могло привести людину до такого стану. Так, продовжуємо далі. Який посил ви закладаєте у творчість і що повинні відчувати, на вашу думку, люди при прослуховуванні ваших пісень або ваших каверів? Ну, скажу так, що кожна пісня несе свій характер, несе свій посил. Якщо ця пісня романтична, повільна, можливо, десь трошечки нерадісна, вона людина, ну, вони всі написані з життя. І я думаю, що якби хотів би і намагаюсь вірити в це, що люди дійсно якби прочитують мене зсередини, так, прослуховуючи ці пісні. Звісно, якщо пісня радісна, там «Добрий ранок, Україна», там чи да, «Смерека», там більш вони несуть собою радість, вони несуть собою якусь романтику, можливо, так, що все буде добре, або вже все гаразд. Тому якби залежить від пісні, але я вже повторюсь, більш я романтик по життю, тому і пісні більш такі романтичні. Від початку повномасштабного вторгнення мови про заробляння грошей у сфері тих самих медіа або у сфері акторства, співаків і так далі, мови взагалі не йшло. Чи не лякало вас це? Не лякало, тому що зовсім інші думки були, зовсім інші посили у кожного з нас, я думаю, були особисто в мене. Взагалі, ну, не лякало, тому що хотілося б, щоб скоріше все закінчилось, щоб ми перемогли і працювати далі над піснями, над творчістю. Не скажу, що якось налякало це. Яке ще питання може було в контексті? Та, в принципі, ви відповіли, тому що, дійсно, якщо не лякали, якщо продовжили вже займатися цією сферою, то це вже про вас каже дуже багато, як характеристика особиста. І вже передостаннє запитання стосуватиметься саме благодійних заходів, взагалі волонтерства і так далі. Почалася війна. Які ваші перші думки? І чи почали ви, можливо, зараз влаштовувати благодійні заходи або, навпаки, просто донатити Збройним силам? Коли, скажу чесно, коли є така змога, доначу, ну, відправляємо і там звертаються в Інстаграм часто люди, є особисто люди, яких я знаю, які потребують, які мають знайомих Збройних сил України, які потребують чогось і відкриваємо збори. Робили кілька заходів також на благодійних, на збір та допомогу переселенцям. Тобто займаємось цим також, тому що розуміємо, що ну, від кожного з нас це залежить. Тому цим також займаємось.
І все ж таки запитання наостанок. Що б ви хотіли побажати українцям? Буду дуже кратким, можна сказати. Бажаю, перше, миру. Бажаю нашої перемоги, скоріше. І щоб завжди в серці жила ця радісна нота, що все буде гаразд. Богдане, дуже дякуємо вам за спілкування і що долучилися до проєкту «Час блогера». Також дуже вдячний. Гарного дня. І вам також. До побачення. Глядачам я нагадую, що ви подивились проєкт «Час блогера». У студії працювала Маргарита Кузьменко. Спілкувались ми зі співаком, музикантом, автором та виконавцем Бодією Травінським. Слава Україні!